Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 4 червня, середи. Далі у випуску. Нового мера привітали з офіційним стартом. Позачергова зустріч міських депутатів видалася і святковою, і конфліктною. Справа Беркуту. 3 червня суддя Зарічного районного суду виніс вирок колишнім спецпризначенцям. Тарифами по гаманцях. Скільки платитимуть сумчани та для кого зроблять виключення. Позачергова зустріч міських депутатів видалася і святковою, і конфліктною. Вітали нового мера з офіційним стартом. За 3 години встигли і посвяткувати, і посперечатися. Деталі в наступному сюжеті. Суми з новим мером. Нагадаємо, майже 63 тисячі сумчан підтримали Олександра Лисенка. Сьогодні його позбавили депутатського мандату, натомість вручили мерське посвідчення. Шановний Олександр Миколайович, від чистого серця вітаємо вас в зв'язку з обранням вас на посаду міського голови. Далі традиційна присяга народу. Я, Лисенко Олександр Миколайович, усвідомлюючи всю свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України. Привітати колегу прийшли й обласні керманичі. Запевняють, без їх підтримки не залишиться. У міського голови є команда, бажання працювати на людей, для людей, чітке бачення подальших шляхів розвитку міста та головне – підтримка обласної влади. Разом ми зможемо все, разом ми зробимо місто Суми тим містом, якому хочеться жити. Я ще раз хочу привітати Олександра Миколайовича і побажати йому успіхів, натхнення і удачі. Свою роботу Олександр Миколайович починає з приємних новин. Учні 29-ї школи вибороли 2-е місце на Всеукраїнському кубку нації з футболу. Відтак отримують заслужені оплески та вітання. На цьому приємності закінчились. На черзі актуальні проблеми. З такими в сесійну залу прийшли мешканці вулиці 40 років жовтня. Люди скаржаться на свавілля забудовників. Магазина там 90 квадратів, тепер нам виділено 300 квадратів розширення. За счет чого? За счет нашої зони, дитячої площадки. Получается, 2 метра от этого забора детский дом находится. Через дорогу у нас нету тоже прибудинковой делянки, тоже нема. Я вибачаюсь, там бухают и вытворяют что угодно вечером. А там дети сироты и какой пример. Поэтому там дуже треба сурово и жестко с цим розібратися. З цим одноголосно пообіцяли розібратися, натомість про приватизацію майна говорили на підвищених тонах. Якщо ми мораторій вводимо, то ми назавжди вводимо на центральну частину міста. І центральна частина міста не приватизується. Давайте на все майно вводимо. Так, на все. От чому тільки на центральну? Давайте на все введемо. Я вважаю, на окраїнах міста приватизацію можна проводити і потрібно, коли люди вклалися в мережі міста, там, в ремонт приміщень, ті, які стояли роками і які просто доведені до край жахливого стану. Дехто ж засумнівався у благих намірах нової влади. У мене створюється впечатлення, що нова прийшедша влада, та, яка зараз, і ви в тому числі, хочете зробити якби ревізію недвіжимості, а потім під себе її якимось образом повернути. У вас більшість було, чого ні мораторій на майно не внесли? Я говдик у власті. Я розкажу, хто був у власті. Чого ви не внесли, Ігор Ісанович, чого ви не внесли порядок денний? Хоч один раз мораторій на майно. Чому не внесли? Треба прийняти мораторій і далі визначатися, які у нас поміщення несуть золоті яйця, а які железні. Попри гаряче обговорення, приватизацію в центрі міста таки заборонили до кінця цього року. 41 за. Дякую. Рішення прийнято. По завершенню сесії новообраний мер поділився планами на майбутнє. Обіцяє взятися за освітлення, тротуари, дитсадки та оновити тролейбусний парк. Аби працювали ліфти, будувалися дороги, працювали ЖЕКи наші, чи це Суми житло, чи ті ЖЕКи, до кого підуть люди, але щоб люди отримували послугу. Із сесійної зали градоначальник іде обживатися до кабінету, який пустував кілька місяців. У цей день поруч із Лисенком і його рідні. Щоб він достойно був на цій посаді і
Ми все зробили для того, відпустили його від сім'ї, щоб він у себе присвятив громаді і всім жителям, щоб допомагав. Здоров'я, щастя. Всього самого найкращого. Всього самого найкращого. Оправдував довір'я і родителі, і всіх, хто за нього проголосував, і хто за нього не голосував, а всіх. Всі жителі міста Сум, щоб він продав довір'я і працював на благо народу, на благо людей. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. Будинок на кістках. Так охрестили у пресі Довгобуд у провулку Інститутському, коли ще у 2008 році під час земляних робіт тут знайшли рештки розстріляних у 43-му радянських військовополонених німецького пересильного табору. Будівництво тоді зупинилося, залишки тих, кого знайшли, пошуковці перепоховали у братській могилі. І от цьогоріч нові забудовники знову розпочали роботи і на поверхні з'явилися нові кістки. Місцеві проти зведення на цьому місці житла. Вимагають створити тут пам'ятний меморіал. З приводу будівництва, кажуть, будівельники вийшли за межі відведеної ділянки. У 2011 році була отримана декларація у початку будівництва, і тут було вистроєно два етажі дому, п'ятиетажного дому. Але відтоді плани забудовників змінилися. Вони вирішили звести восьмиповерховий будинок. Однак за проєктом, стверджують фахівці, тут мала бути інша споруда. Ко мені прийшли. Вот с этим актом. Значит, вот моя фамилия. Значит, вот подпись, копия верна, Экоэксима. Значит, на этом участке указано, значит, показывают целевое выкористание 0201. Это значит, что это одно-двухэтажная житловая забудова. Это документ, с которым пришли мне на подпись. Моей подписи здесь нету. Значит, о нарушениях этого документа я сообщил в прокуратуру. Обласне управління Держземагентства. Керівник пошукових робіт археологів 2008 року Дмитро Ященко розповідає про події шестирічної давнини. В попитці скрити сліди, значить, захоронення грейдером проходиться територія, із-за чого кості, ну, розвозяться по площі. В ході робіт було вскрито більше 10 ям, извлечено останки більше, ніж 390 чоловік. Чому говорю більше? Значить, це лично нами. На самом деле там гораздо більше, но часть останків не повна, тому що грейдером знято. Як символ майбутнього меморіалу, мешканці прилеглих будинків самочинно встановлюють на територію будівництва дерев'яний хрест. Звернемося з депутатським запитом до нового міського голови, до Олександра Миколайовича Лисенка, призупинити рішення, яке було надане від міської ради, встановити тут меморіал і звернутися до археологів, щоб все-таки були узаконені люди, які тут поховані. Щоб вони не були, як кажуть, невідомими. Аби відновити імена загиблих на цьому місці людей, слід направити офіційний запит до Німеччини. Архіви знаходяться в місті Фрайбург. Вот. Значит, якоби там храниться вся документація о діяльності лагерів. Повністю. І кількість пройшедших через них, кількість погибших. У німців учет велся достатньо строго. От, вже з 42-го року там существували і учетні карточки от, з фотографією. Место пленения, фамилия, имя, отчество, год рождения, родственники, то есть профессия гражданка, даже вероисповедание ставилось. Оскільки від громадських організацій такі запити німецькі архіви не приймають, пошуковці проситимуть зробити це директора Сумського обласного краєзнавчого музею як представника державної установи. А головний архітектор запевнив. При міському голові було доручення на сьогоднішній день зробити комісію, яка має прийняти окончательне рішення в зв'язку з перспективою дальнейшого будівництва або змінення проєкту, частично варіанти, або повністю остановка проєкту. Днями відбудеться перша зустріч зазначеної комісії. А вже наступного тижня, за словами головного архітектора, мають винести рішення щодо подальшої долі забудови. Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, АТВ. Два роки тому бійці сумського «Беркуту» звинуватили трьох своїх керівників у вимаганні з них грошей. 3 червня суддя Зарічного районного суду виніс вирок колишнім спецпризначенцям. У 2012 році 29 тепер вже колишніх беркутівців звернулися спочатку до обласного керівництва міліції зі скаргою на своїх безпосередніх командирів. Однак кримінальна справа була порушена тільки після набуття розголосу в пресі.
зловживаючи службовим становищем з корисливих мотивів, у невстановлений слідством день у червні 2011 року пред'явив незаконну вимогу підлеглим працівникам молодшого начальницького складу рядові сержанти, прапорщики, старшини щомісячно після отримання заробітної плати здавати йому гроші у розмірі 150 гривень. При цьому Малаштан пригрозив, що у разі невиконання його вимог до незгодних з цим працівників вживатимуться заходи дисциплінарного впливу. У своєму вироку суддя Микола Шершак дорікає потерпілим, що не зверталися до відповідних спецслужб. На запитання головуючого жоден із потерпілих не зміг надати ґрунтовної відповіді, чому потерпілі, які обурювались поборами, жоден не звернувся до таких підрозділів, як УБОЗ у Сумській області чи СБУ Сумській області. Майже всі вони пояснювали, що боялись звільнення з роботи, що звертались до керівництва Масюкно-Сумської області і останні проводили перевірку і обіцяли розібратися цю ситуацію. Суддя у своїх висновках більше довіряє показам звинувачених. Заслуговують на увагу і пояснення обвинуваченого Малаштана Романенка Гнатенка в тій частині, що потерпілі їх обмовляють в зв'язку з тим, що вони наполегливо намагались підняти рівень дисципліни, рівень як теоретичної, фізичної, так і тактичної підготовки роти. Хоча відкриваються інші факти. Низький рівень знань. Керівництвом роти оголошувались догани. Деякі працівники були деприйомні. Слід зазначити, що дані заходи вплив застосовувалися не тільки до потерпілих по справі, а й обвинувачених, наприклад, Ігнатенко. Микола Шершак оголошує своє рішення. Суд вважає, що сторона обвинувачення не довела поза розумним сумнівом те, що Малаштан, Ігнатенко, Романенко вчинили злочин, передбачений статтею 364 частиною 1 Кримінального кодексу України, тобто вчинили умисні протиправні з корисних мотивів дії, які виразилися в використанні свого службового становища, одержані від підпорядкованих співробітників коштів в сумі 44 900 гривень. За таких обставин Малаштан, Ігнатенко, Романенко необхідно виправдати. Виправдані не приховують своєї радості прямо у залі суду. Їхні емоції розділяють і представники міліцейської адміністрації. Слава Богу! Суд чомусь мав більше віри до свідчень спецпризначенців, які виступали на боці звинуваченого керівництва і на даний час, за словами потерпілих, виїхали з країни. Окремі з них зараз або залишені в підрозділі «Беркут», але або покинули територію міста Сум і знаходиться або в Росії, або на території Криму. Підтвердженням слів адвоката потерпілих став сюжет на російському першому каналі від 30 травня, де показали, як колишні співробітники українського «Беркуту» приймають присягу в московський ОМОН. «Беркут, я це скажу без преувеличення, став у нас в Росії синонімом честі і стійкості духа». У двох новоявлених омонівцях сумчани навіть зі спини впізнали своїх колишніх колег по «Беркуту». «Приходили смски з угрозами, розправи з сім'єю, з дітьми. Государству ми стали не потрібні. І, собственно говоря, вирішили уїхати в Росію, де нас розуміють». Адвокат потерпілих заявляє, що готова йти зі своїми клієнтами до кінця і буде подавати апеляційну скаргу. Вирок складений на підставі вкрай суперечливих показів обвинувачених і свідків. І, на мій погляд, у вироку зроблено вибірковий аналіз доказів. Він не відповідає ні матеріалам справи, ні показам потерпілих і не ґрунтується на повному всебічному дослідженні обставин справи. Вражені виправдувальним рішенням і самі потерпілі. Ми не думали, що 29 чоловік – це не для суда ніяким доказом не є, і винесено оправдательне рішення за те, що вимагали в особового складу кошти. До слова, з 29 чоловік, що звернулися до обласного міліцейського керівництва у 2012 році, після розформування «Беркуту» тільки четверо залишилися спецпризначенцями. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко, АТВ. Тарифами по гаманцях. З 1 травня за природний газ українці платитимуть у 1,5 рази більше. Піднялася ціна й на гарячу воду. Скільки ж платитимуть сумчани та для кого зроблять виключення – далі у сюжеті. Востаннє ціни підвищувались у 2010-му. Нині ж настав час чергового злету. І хоч постанова Нацкомісії вступила в дію з 1 травня, нові ціни дадуть про себе знати з часом. Відповідно, вже Національна комісія з 1 липня встановила тарифи. Тобто підняла тарифи на теплову енергію для населення порядка від 50 до 60%.
Населення це відчує по гарячому водопостачанню вже з липня місяця, а по опаленню, звичайно, основна нагрузка впаде. Звичайно, осінь буде, коли розпочнеться опалювальний період. Нова ціна залежить і від категорії споживачів, які теж дещо змінились. Більшість абонентів Сумщини споживають до 2,5 тисяч кубів газу за рік. Інша категорія – це ті, які у нас мешкають у багатоквартирних будинках і використовують газ для приготування їжі або підігріву води. Для них ціна у нас зросла з 72,54 копійки до гривні 18 копійок за один кубічний метр. Уберегтися від кусючих цін зможуть хіба що малозабезпечені сім'ї. Державою передбачена компенсація для родин, середньомісячний дохід яких не перевищує прожиткового мінімуму. Чи можете ви претендувати на компенсацію, можна вирахувати власноруч. Прожитковий мінімум в Україні складає для дітей віком до 6 років – 1032 гривні, діти від 6 до 18 років – 1286, для працездатних осіб – 1218 гривень, для непрацездатних – 949. Прожитковий мінімум у кожної сім'ї індивідуальний. Програма житлових субсидій як діяла, так і діятиме без змін. Поряд з нею буде призначатися громадянам компенсація. Компенсація буде видаватись не готівкою, вона надається в безготівковій формі шляхом перерахування коштів на рахунки в організаціях-надавачах послуг. Як уже говорилося, право на компенсацію матимуть ті сім'ї, у яких середньомісячний сукупний дохід буде менший, ніж прожитковий мінімум для сім'ї. Аби отримати компенсацію, слід звернутися з відповідною заявою до органу соціального захисту населення, а також прихопити довідку про доходи та кількість зареєстрованих осіб у будинку. Призначається компенсація від моменту звернення до кінця опалювального сезону 2014-15 років. Наталка Лисенко, Руслан Павлов, АТВ. Мистецький дарунок від киян – живопис, графіка і скульптура. В муніципальній галереї відбулася виставка робіт студентів-викладачів Національної академії образотворчого мистецтва та архітектури. Неповторність стилів, висока майстерність та гра кольорів – те, що вражає око з першої хвилини. На розсуд глядачів представили близько 20 робіт викладачів та студентів. Конкретно мені чомусь подобається. Ну, така, як сказати, не відчайдушна тематика, а щось таке, щоб хапало за душу. Я відображаю якісь такі речі страшні дещо в своїх роботах, то я якось звільняюсь від них і в житті є досить радісною особистістю. Потяг до малювання батьки помітили у Софії з перших років життя. Відтоді почали активно розвивати талант дівчинки. Тепер допомагає у цьому рідна альма-матер. Тематика картини йде дуже вільна. У нас кожен студент вправі вибирати свою тему, свою. Викладачі тільки підтримують його, якісь навики. Пробу пензля київських майстрів оцінили сумські мистецтвознавці. Для нашого міста це дуже велика подія, побачити такого рівня студентські роботи. Виставка молодих – це завжди дуже цікаво, тому що представлені нові автори, нові імена. Ті роботи, які представлені, вражають. Вражають своєю оригінальністю, вражають пошуком, новизною. Та новизна, яка, можливо, притаманна якраз молодим. Я вважаю, що це, мабуть, найкращі образці, то, яке вже створили хлопці. Представлені різні достатньо техніки виконання, це і графіки, і різновидність графіки, це і живописне полотно, це і скульптура, достатньо різностороння виставка. На те, аби скласти свої враження від експозиції, сумчани матимуть 2 тижні. Виставка київських митців триватиме до 22 червня. Ярославна Пивоварова, Альона Хижняк, Руслан Павлов, АТВ. А на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. А далі про прогноз погоди на Сумщині розповість моя колега Яніна Стоїн. До зустрічі на АТВ.